на сьогоднішній день, ну, міністр Кулєба фактично не керує зовнішньополітичним вектором нашої держави і не керує Міністерством закордонних справ. І це, до речі, останнє призначення в Болгарію посла. Я ніколи не повірю, що професійний доволі дипломат Кулєба міг собі, йому в голову, в думку прийшло, призначити, ну, сексологиню на послом України в Болгарії. Очевидно, що сьогодні Міністерством закордонних справ і всією цією установою, починаючи від міністерства, закінчуючи дипломатичними представництвами, керує Офіс Президента України. І особисто Андрій Єрмак, він як відповідальний за цей напрямок,